Протягом доби 6 червня армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. Рівень води в річках Миколаєва станом на 7 червня піднявся на 82 сантиметри. В Миколаєві збирають гуманітарну допомогу для жителів Херсонщини, які постраждали через затоплення. Протягом доби 6 червня о 13.00 та 20.01 армія Російської Федерації артилерією обстрілювала місто Очаків. Пошкоджені житлові будинки та елеватор. Поранених та загиблих немає. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. Також в день 6 червня о 13.21 російські військові артилерію били по акваторії Очаківської громади без поранених. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Зазвичай берегова лінія тут розпочиналась за Камишем. Нині ж будиночки, пристосовані для відпочинку містян, затоплені водою. Їхала в маршрутці і побачила, і офігела. Ну, от ці от бесідки, вони були сухі поначалу. Буквально там за пару часов воно підійшло ще ближче. На тому барі всі, как бы, всі бесідки затопило, одна, по-моєму, суха і осталась, і все. От від великої бесідки 2 метри, 3 метри воно було. Тобто вчора вода також вже підступала, починала? Ну, как бы, да. Ну, не так, як за ніч взагалі. Я так розумію, ви зараз працювати не будете тимчасово? Ні, ну, бесідки не будуть, бар буде працювати. Мальчики подымали эти столы, на стол подняли стулья, чтобы не уплыло, не разбухло. Оно, естественно, разбухнет. Приблизно протягом 2 годин вода підступила на пішохідні доріжки та вже підступає до проїжджої частини. Крайня точка до проїжджої частини – близько 10 метрів. Нас никогда тут по берегу, там, где первый ряд беседок, и от них еще метра 3-4 у нас как пляж. А это вот сегодня я пришел, было 2 ряда уже притоплено, и вот я тут, вот эта беседка была, ну как она, ну сухая, а вот сейчас вот эту, я тут уже, наверное, часика полтора, и вот это где-то 100 сантиметров, наверное, поднялось. Ну, так, потому что она в воде. Через підтоплення в Миколаєві купатись та заходити у річки небезпечно, говорить речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області Артем Вагін. Рятувальники Миколаївщини звертаються до жителів міста та області з проханням не ходити до води, тому що в зв'язку з підняттям рівня води могло б намити можливі вибухонебезпечні предмети, які можуть знаходитися в акваторії, що в свою чергу збільшує небезпеку до травмування та загибелі населення. На екологію регіону вплине потрапляння у водойми стічних вод та інших речовин, говорить екологиня Євгенія Херенко. Вплив йде як і на внутрішні водойми, на річку Інгулець, Інгул, так йде вплив і на лімани, тут Дніпровські, Бузькі, на річку Південне Бух та всі її притоки. Також негативний вплив буде на Чорне море та на водні біоресурси, які там проживають, оскільки багато прісної води буде змішання вод. Наразі буде відбуватися, на жаль, але екологічна катастрофа. Станом на 15.25 рівень води продовжує підвищуватись. Помітне підняття води на пляжах Намиво, Корабельного району, мікрорайону Соляні та в обласному яхт-клубі на окремих ділянках Великої Коронихи, Широкої Балки. Усі міські служби працюють в посиленому режимі. Про це у своєму телеграм написав міський голова Олександр Сінкевич. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Інгульський район Миколаєва. Мостову переправу оглядають комунальні працівники. Валерій сюди приходить майже щодня. Розповідає, ще не бачив, щоб міст піднявся на такий рівень. Воно 2 дні. Я це перший раз побачив. Плавні тут затопило, а там на 4-5 метрів вийшло. Ніколи ще ти що? Ніколи такого не було. Ти к берегу не підійдеш. Ну, посмотри, то все було на домі.
Підтоплювати переправу будуть, наповнюючи понтони водою до певної позначки, розповів директор комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» Олег Шевченко. На балансі цього підприємства знаходиться цей міст. Нічого доки ми не бачимо критичного, тому що цей міст бачив більш великі повені і вода була прямо на цій площі. Тому в нас ще є запас, ну, як мінімум 70-80 сантиметрів до критичного рівня. Але це теж поправимо. Цей мост понтонний, тому ми його зараз чуть більше притопимо, і він буде проїзним, прохідним. Зараз в цій акваторії Інгулу рівень води піднявся майже на метр. До критичного рівню сантиметрів 70-80 ще є, говорить Олег Шевченко. В Баштанському районі Снігурівської громади в старостинських округах кілька мостових переправ затоплені повністю. Одна з них ще ні. Володимир на ровері їздить цією переправою щодня. Зміну рівня води тут чоловік бачив, але не таку. Раніше вода була на метр нижче, чи на півтора, я так думаю, а зараз піднялася вода. Чому? Тому що зірвали Каховську ГЕС. Це було ще давно, коли там сніга були раніше, зима була раніше, десь останній, це 86-й рік, коли там весною розлилася річка, а так після того не було. Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта розповів про ситуацію з мостами на території громади. Стосовно мостових переходів, міст Галагановки, який сполучає Галаганівку, територіальну громаду Снігурівщини і Гороківську територіальну громаду, наразі повністю затоплений міст в Єлизаветівці. На превеликий жаль, зруйнований міст в Нововасилівці. Зараз повністю підтоплений, немає змоги пересуватися цим мостовим переходом. Працює наразі один міст. Територіальні громади Васильівська, Павлівська та Маринська мають змогу сьогодні сполучатись з терцентром та Херсонською областю. Зараз ми наразі працюємо на те, щоб допомогти максимально людям у даному становищі. А далі будемо думати щодо відновлення цих мостових переходів. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина. Надувним човном Микола та Наталя рушають затопленими вулицями селища в надії знайти свої речі, які вціліли під водою. Подивіться, що там. Качок можу забрати. Уже діток уже. А не знаєте, коли люди евакуювали з цієї вулиці? Та ні, з вечора всі виїжджали. З години восьми. Микола та Наталя в Білозерці перебули весь період окупації. Їх будинок вистояв. Нині він повністю затоплений. Шість. Вечора. Так. Добре. І за годину наш вже в огороді у нас було. А до цього, дуже медленно піднімалося. Де саме ваш будинок? Прямо. А коли його затопило? Вночі. А чи встигли щось вивезти звідти? Ні. Вона швидка річ, вона постійно плаває. А туди мене я знайду? Напряму дістатись до свого подвір'я не вдалося. Плисти довелось через затоплені городи. Тут, як городи людей. Тут полянка така була, просто там озерце, а тут така, як поляночка. В сараї на своєму подвір'ї вдалося знайти двох курей, що вижили. Із подвір'я сусідів, які виїхали, Микола рятує собаку. Човном Боню доставлять до суші та передадуть волонтерам. А скільки тут глибина вже? Вже дуже глибоко. Метрів три? Скільки тут? Це 1,5-2 метри. Ага. Забори скільки висотують? Два метри є. Валентина Гурова, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. Жителька Миколаєва Ольга допомагає херсонцям. Каже, сама була в ситуації, коли потребувала допомоги. Рік назад по селі були в такій самій ситуації, коли виїжджали хто зна куди, тому
Сьогодні допомагаємо, чим можемо. Дитячий візочок – це те, що, мабуть, одне з найнеобхідніших. Дитячі речі, іграшки, посуд, ну, ще багато чого такого, що, мабуть, в цій ситуації важко витрачати на це кошти, але дітям це потрібно. Ірина принесла дитячий одяг та взуття, а також свої особисті речі. Сусіди наші, треба допомагати. Люди, стільки горя і окупація, і зараз це жах. Волонтери збирають допомогу з 8 години ранку. Приймаємо всю допомогу, яку можуть принести люди. Що несуть люди? В основному речі, трохи іграшок дитячих та предмети гігієни. Перше, що потрібно буде, це питна вода, речі та особиста гігієна. Плануємо їхати машинами. Але є варіант залізниці. Гуманітарний штаб працюватиме ще 2 дні – з 8 до 18.00, говорить Яків. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Миколаєва Анастасія зустрічала перший евакуаційний поїзд з Херсонщини. Її родина запропонувала сім'ї з Херсона жити у них, поки не з'явиться можливість повернутися додому. Я побачила повідомлення про випадок, який произойшов там, те, що відбувається на даному етапі з людьми, і ми з моєю сім'єю вирішили допомогти їм приютити їх у себе. Це чисто допомога без всякого, якби, щоб люди знали, що їм є куди йти. Жіночка похилого віку з інвалідністю і сином, їм потрібен прихисток, тому нам зателефонували, і ми одразу прийшли. Нагадаємо, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію. В Херсонській області машинна зала станції не підлягає відновленню, підтоплення загрожує 80 населеним пунктам. Триває евакуація населення. До Миколаєва перший евакуаційний потяг прибув о 16.00 6 червня. Серед пасажирів 43 жителі регіону. Протягом минулої доби 4-та Миколаївська міська лікарня прийняла 5 пацієнтів з Херсона. Про це повідомила під час брифінгу начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Забезпечуємо їм абсолютно всі міста. І скільки б людей не поступало, ми готові їх приймати, надавати їм всю необхідну допомогу і далі вирішувати з ними всі питання. У нас в кожному закладі працює психолог, тож і до цих пацієнтів, які були доставлені вчора з Херсонської області, так також відпрацьовували з ними всі питання. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.